Увага, любителі літератури! Запрошуємо вас до бібліотеки нашого коледжу, де на вас чекають надходження нових книг. Серед них роман Наталії Гурницької «Багряний колір вічності». Історія розповідає про юну дівчину зі Львова, яка переживає трагічне кохання, сталінські репресії та заслання. Що стане поворотним моментом у її долі? Чи зможе Ірена віднайти своє місце в світі після всіх пережитих втрат? Завітайте до бібліотеки і пориньте у цю драматичну історію!